Бог предвічний народився, а злий род засмутився, смутився, журився, старався, радився, Христа убити. Он постарався Христа убити, а сам вовіки царствувати не достався тої штуки, а попався йому в руки Люциферові. 12 тисяч дітей вирізав, він Плаємської землі Христа не знайшов. Матері плакали, тужили, ридали за своїм чадом. Малі младенці в небі сіяють, Господом Богом всі ся тішають, а злий род погибає, страшні муки приймає, в пеклі навіки, а злий род погибає, страшні муки приймає, в пеклі навіки. Воспойте, воспойте пісні Христові, котрий родився в Віфлеємському домі. Да ви правотець гуслі драйте, у небі весело співайте. Яко ім'я дуже се радує, що з їх покоління Христос се рождає. Ми вашої милости низько се кланяємо. З Христовим рожденством всіх вас красно поздоровляємо. Христос рождається. Слава Богу!